Бути. Тож інформаційний день продовжує свою роботу. Ми говоримо, зокрема, про те, як далі розгортається ситуація довкола Східного фронту. Наслідки, нагадаю, що четверо українських військових загинули на фронті минулої доби, ще один поранений. Сьогодні зранку відбувалася розмова телефонна між президентом України і Росії. Володимир Зеленський пообіцяв прес-реліз у себе на офіційному сайті за підсумками цієї розмови, але поки що він не з'явився. З'явилася інформація лише про засідання, яке сьогодні зранку відбувалося, нарада із силовиками. Тим часом Кремль уже відзвітував про таку розмову. Все у стилі російської пропаганди, тих тез, які вони просувають. Буцімто українські військові стріляють по населених пунктах Донбасу, буцімто вбивають мирне населення. Ну, все у їхньому стилі, як вони завжди говорять. Юлія Тищенко, керівниця програми підтримки демократичних процесів Українського незалежного центру політичних досліджень. Доброго дня вам. Добрий день. Чекаємо поки що релізу самого від президента Зеленського. Водночас якісь певні такі тези він уже озвучив, які стосувалися цієї розмови. Наскільки, на вашу думку, чи з'явиться ще більше інформації, чи просто не все розказують, і в принципі це така розмова була з порожнього в пусте, чи все-таки ні? Ні, ну, насправді подивимось. Чому? Тому що, ну, наскільки я розумію, ця розмова торкалась загибелі наших військових вчора, да, чи чотирьох. І ну, ця загибель, вона від, ну, сталася, да, от, вбивство фактично сталося на тлі так званого чи не так званого хлібного перемир'я, власне, да, яке за, ну, словами української офіційної сторони вже там тривало 17 днів. Хоча є заперечення, принаймні я їх бачила там з боку тих людей, які моніторять, ну, всі сводки, весь процес, все одно були поранені, навіть от під час цих 17 днів, да, з української сторони українські військові все одно були різні, ну, м'яко кажучи, криваві, неприємні інциденти. Ну, тому тут складно, ну, офіційно добре, давайте 17 днів це в перемир'ї, але мені здається, що, ну, сьогодні для президента це є, ну, надзвичайно важливим сигналом. Чому? Тому що от після виборів президентських взагалі, да, ну, відкрилась, принаймні була така ілюзія, відкрилось певне вікно можливості, пов'язане з такими політико-дипломатичними елементами врегулювання сьогодні ситуації на Донбасі, цього російсько-української війни, конфлікту, ну, по-різному це, в цьому, цей глосарій можна використовувати, але цього, ну, не відбувається. Тобто багато надій покладалося на це чергове перемир'я. Вже я не пам'ятаю, яке там воно зараз. Щось таке, да, за рахунком. Але, тим не менше, ну, ситуація повторилась так, як це відбувалося і в минулі роки. Ну, тобто, за цих умов складно сказати взагалі, от який новий поштовх можуть дати там перемовини в нормандському форматі, тобто оновлена, ну, певною мірою наша переговорна група в рамках Мінського переговорного процесу, да, там стосовно мінських домовленостей. Тобто українська сторона якби певні кроки, такі політико-дипломатичні, організаційні, ну, вона зробила. Але докорінно от ці обстріли демонструють, що ситуація залишається, на превеликий жаль, незмінною. Тобто російська сторона не робить жодних кроків, які б чимось відрізнялись там від того, що робилось там рік тому, приміром, да, от по відношенню до ситуації на Донбасі. Більше того, сьогодні ми бачимо фактичне торпедування з боку і російської сторони, самопроголошеної, ну, влади в ОРДЛО, яку російська сторона, ну, просто утримує, підтримує, і, ну, вона є її похідною. І стосовно от тих ініціатив, які були висловлені українською стороною, зокрема Зеленським, стосовно чергового переходу, ремонту моста в Луганській області, да, тобто Станиця Луганська і так далі. Тобто сьогодні там також ясності немає. Це просто вказує, що різні українські ініціативи такого гуманітарного характеру насправді, да, тобто тут же мова навіть не йде про якісь воєнні поступки, тобто це ініціативи, які направлені безпосередньо на громадян, які проживають на неконтрольованих, окупованих територіях, контрольованих.
зелених. Але вони не реалізуються сьогодні успішно. Тому тут дуже амбітне завдання думати, що власне далі з цим робити. Я думаю, що ця розмова може мати продовження з боку Зеленського офісу, Зеленського в комунікації не тільки з Путіним, але й з іншими нашими там країнами, грантами, посередниками, мається на увазі там Франція, Німеччина. Мені здається, Зеленський принаймні це анонсує. Чи можемо ми робити заяви Кремля за підсумками цієї розмови? Вони знову звинуватили українських військових в такий висновок про те, що вони не підуть на поступки, вони не збираються про щось домовлятися. Ну, ще раз от повторюсь, да, принаймні сьогодні нічого не вказує на те, що російська сторона буде про щось домовлятися. Ну, такими, от як на мене, деякимись опосередкованими сигналами, що ситуація в характеристиках російської сторони того, що відбувається в Україні, навіть з точки зору, ну, фактичної докорінної зміни української влади, ніяк не трансформується, є сьогодні, ну, навіть ці загальноросії повідомлення, інформування, от той загальноросійський дискурс про те, що відбувається в Україні. Якщо ви на це подивитесь, то там якихось позитивних характеристик, там чи якихось відкритих сподівань на владнання немає. Там навпаки вказано, значить, що там командного президента вона в цих трендах старих, що це коричневий квартал, значить, ну, є висловлювання там різних, не будемо їх називати прізвищем, щоб не рекламувати, але ну таких клоунсько-популярних сенаторів і політичних діячів Російської Федерації, які вказує, що от давайте 2 роки почекаємо, Україна розпадеться, значить, і в цьому випадку нинішню українську владу порівнюють ледь не з Горбачовим, да, от як це не смішно звучить. Тому ці розхитування, да, ну, в інформаційному полі, я думаю, так само будуть повторювати з боку Росії, не тільки в інформаційному полі. Тобто, і це ще раз підтверджує от ті тези, про які ми дуже багато говоримо, що Росії не потрібно врегулювання конфлікту. Росії навіть не так, щоб дуже потрібні ці сценарії, хоча я думаю, що вони не проти, да, такої своєрідної гри, значить, Крим за Донбас. Да. Чому? Тому що, якщо от подивитись на загальну картинку, позиція Росії там стосовно заперечення незаконної окупації, анексії, вона нікуди не поділася і відбувається весь час просування того, що Крим російський, значить, легітимно. От, тобто Росії ці сценарії не так, щоб дуже от актуальні. Їй потрібно дійсно набагато більше. Да? Їй потрібен контроль над Україною, над процесами в Україні. Для цього вона використовуватиме і використовує найрізноманітніші засоби. І інформаційні, і політичні, і дипломатичні. Ну, прийнято їх називати там певною мірою такими гібридними проявами, але ну, все нове – це добре забути старе. Добре, на цьому тлі ми говоримо, президент говорить, точніше, що сподівається, що в Туреччині, куди він летить або вже прилетів, він матиме розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном, матиме розмову з канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель і сподівається, що почує, наскільки я розумію, точну дату, коли збереться засідання там у нормандському форматі. Який сенс тоді того засідання, якщо Росія не йде на поступки? Чи навпаки, все-таки варто збиратися? Ну, мені здається, що, звичайно, варто насправді, да, і варто постійно актуалізувати потребу таких зборів, і варто українській стороні, що вони намагаються робити, проявляти ну, певну таку активність, проактивність. Чому? Тому що зараз ну, тенденції загальні, вони не так, щоб дуже і на нашу користь, і в наших інтересах. Росія дуже, ну, російське політичне керівництво, ну, і не припиняла працювати там на рівні Європейського Союзу для от розхитування цієї європейської єдності стосовно санкційних режимів, власне, тобто відміни там санкцій стосовно більших політичних, політико-дипломатичних контактів. У європейської сторони весь час є, ну, не скажу, що це ілюзія, але це, ну, позиція, що от давайте діалог, ну, в
цьому немає нічого поганого насправді, але ну, діалог має все ж таки до чогось призводити, не за рахунок, скажімо, тої сторони, ну, фактично постраждалої в даному випадку Україна. Є дуже негативні сигнали, також ми про це ну, говорили, пам'ятаємо, це повернення російської делегації в ПАРЄ, там це запрошення Володимира Путіна на найрізноманітніші значить, зустрічі, хоча вибірково, але тим не менше. Тобто от такі ну, сигнали про те, що в Європі втомилися, вони дійсно втомилися, бо шостий рік да, від цієї ситуації ну, війни і україно-російської війни, україно-російського конфлікту, намагаються якось владнати цю ситуацію. Ну, це є, і це для нас дійсно виклик і проблема. Тому Україні потрібно дійсно наполягати, можливо, і намагатись зробити ці формати більш ефективними, можливо, пропонувати там щодо їх розширення, де є такі сигнали є. Можливо, намагатись, як це не парадоксально, є цьому спротив, але розширити порядок денний відповідних форматів, зокрема нормандську, піднімаючи і теми, пов'язані не тільки з Донбасом, але й з Кримом. Хоча можна багато разів говорити, що це різні конфлікти, але ну, достатньо подивитись, до речі, на карту, щоб зрозуміти питання Донбасу, Сходу, там Маріуполя, Чорного моря, тобто оцього Чорноморського Азовського басейну. Плюс є такі значні, ну, як на мене, причини для не просто для занепокоєння, а глибокого занепокоєння. Якщо ми подивимось на те, що зараз відбувається в Чорному морі, мається на увазі, ну, фактично, його перекриття. Да? Тобто для, ну, і такого це вільно... ремарка законно відбувається? Абсолютно. Вільного судноплавства. Тобто Росія там начебто проводить місяць, значить, ну, там, дати треба дивитися, але вчення військові, да? Воєнні вчення. І дійсно це відбувається аля закону, але тут приводів для більш широкого контексту розмов ну, більш ніж достатньо. І Україна має не намагатися не сходити з порядку денного от цієї програми, власне. Є вже повідомлення на сайті Офісу Президента України щодо розмови з Володимиром Путіним. Провів він телефонну таку розмову, нагадаю, зранку все це відбувалося. Зачитаю зараз цитату з цього повідомлення, попрошу вас прокоментувати, яка буде ваша реакція на це. Крім того, окрім вище перерахованих питань, йшлося про важливість діалогу в рамках тристоронньої контактної групи. Володимир Зеленський підкреслив, що захищатиме права всіх українців незалежно від того, де вони знаходяться. І для цього немає необхідності вносити зміни до Конституції України. Сторони домовилися про можливі зустрічі лідерів країн нормандського формату. Робочі групи наразі напрацьовують документи для підписання на найвищому рівні. Також під час телефонної розмови було обговорено питання обміну полоненими. Тобто змін до Конституції не буде. Яких саме? Ми можемо зараз зрозуміти, про які саме там варіанти пропоновані Росією, очевидно, йшлося. І друге – це документ, який може бути підписаний на найвищому рівні. Розуміємо, про що йдеться? Ну, стосовно документу, насправді складно сказати, да, бо, можливо, я щось пропустила, але якихось таких навіть публічних гучних анонсувань не було. Да. Там, а стосовно змін до Конституції, ну, я думаю, що йдеться про, от, ну, і Росія ніколи не припиняла насправді наполягати на цьому. Да? Тобто це закріплення в Конституції, причому навіть не в перехідних положеннях, а в тілі Конституції, ну, так званого особливого статусу окремих районів Донецької, Луганської області, причому не на тимчасовій, а на такій постійній основі. Ну, фактично, така інфільтрація в тіло Конституції відповідних положень, які потім ну, дозволяють мати для ну, от цієї ситуації дуже такі небезпечні виклики і наслідки. Ну, і ще Росія також не припиняла, я думаю, зараз ну, не припиняє позиціонувати себе так, що вона не є стороною конфлікту, вона десь збоку, вона країна-посередник, да? Тобто нас там немає. Ну, тобто ведіть прямі перемовини з оцими там самопроголошеними нашими лідерами. Тобто з ними узгоджуйте, от, що ви зробите з Конституцією начебто, да? Тобто з тими законодавчими актами, які потрібно ухвалювати в рамках мінських домовленостей, ну, і так далі. Тобто ця теза також ні.
рішення нікуди не дівається. І ну, для того, щоб просувати відповідні тези, російське політичне керівництво використовує найрізноманітніші важелі. От розпочинаючи дійсно від питання обміну заручниками, і ну, закінчуючи от цими спекулюваннями на припиненні ну, перемир'ях. Ну, тобто. Ну, а ви кажете, от обмін заручниками. Як тоді роль Медведчука, яку він намагається якось виокремити і наполягає на своїй монопольності в цьому процесі? Тоді його роль взагалі відпадає? Ну, за логікою Кремля в лапках. Ви знаєте, Медведчук взагалі може бути цікавою історією для Російської Федерації, для російського політичного керівництва. От з того, що я дивлюся, зараз ну, якийсь такий інформаційний сегмент в російських медіа, він, ну, трактуючи події в Україні, там, чи коментуючи результати виборів, він якось дуже гіпертрофовано оцінює роль Медведчука в українській історії, українській політиці. Серйозно, да? Тобто тут Медведчук не просто як ну, представлений, да? Там, чи починає представлятись там, в якихось окремих інформаційних джерелах, як людина, там, яка не знаю, займається там, обміном заручників, там, чи не знаю, кум, чи там, якийсь посередник, а просто як авторитетний український політичний лідер, за якого ну, проголосували наші з вами співгромадяни. Да? Тобто тут його роль надається набагато ширше. Тому я думаю, що тут навіть справа ну, от в цих російських вкидах намагання впливу буде навіть ну, не тільки там, в використанні цієї теми заручників і а-ля Медведчук. Вона може бути набагато ширшою. Вона вже є. Ну, принаймні так, як це намагаються представити, да? Вона вже є набагато ширшою. Це один момент. Другий момент стосовно обміну заручників. Учників, ну, мені складно коментувати, тому що я не є всередині процесу, які є домовленості, наскільки узгоджені списки. Я думаю, тобто, цього поки ніхто публічно ну, не знає. Це можливо краще запитувати дійсно у уповноважених мінській переговорній групі, які цими питаннями опікуються. Але тут ще ж є питання щодо обміну і звільнення, ну, яке не стосується мінських домовленостей, мається на увазі українські моряки. Да, тобто 24 особи, які в Лефортово. Ну, да, це, тобто, умовно, даруйте кейс Криму, який не входить у мінський процес. Він не входить, але оперуючи поняттями ну, заручники, політичні, в'язні, да, оцей кейс Криму, він же там більше 100 людей, я вибачаюсь. Да, він нікуди ну, не дівається. Більше того, кількість ця збільшується і збільшується. Навіть в липні місяці там не кримінальні справи, а адміністративні. Майже 50, от просто давайте вдумаємось, да, 50 кримських татар, громадян України, які приїхали тоді на, ну, в Росію протестувати проти тих судових справ, проти кримських татар в Москві, вони були затримані. Тобто, і це там адміністративні впровадження, на санкціоновані мітинги, там 7 людей було затримано на Червоній площі, але от ці кейси, вони нікуди не діваються, вони тільки ну, поповнюються, власне. Да? Тобто, там, тому тут предмет для розмов, окрім ситуації з Мінськом, я от, ну, просто на цьому намагаюся наголосити, да, ми маємо трошки, ну, не те, щоб ширше, да, але ну, от подивитись на цю ситуацію з різних боків. Тобто маючи одне, не забувати про інше. Звичайно. Я от, знаєте, що продумав, коли ви кажете про цю тезу, що Росія намагається відсторонитися від тієї самопроголошеної влади, будемо так її називати, і намагається проштовхнути цю тезу, що давайте з ними домовляйтеся. Чи не є ще одним доказом того, що так відбувається, випадок, який стався в Станиці Луганській, який знімкували наші журналісти, коли представники от Росії, як наш попередній спікер, не погоджувався з тим, коли я називаю їх представниками терористів, він наголошував, що це представники Росії, які їздять до Мінська, говорять там, перемовини якісь, очевидно, ведуть. Вони перейшли на бік, який контролює українська територія, український уряд. В хамській такій абсолютно манері почали там говорити з представником влади місцевої, кажучи, що ну, чого ви до нас звертаєтесь? Ви не маєте повноважень до нас говорити, там акцентуючи на своєму буцімто якомусь високому статусі. Це такі чергова провокація в цьому руслі, як ви вважаєте? Ну, я думаю, да, звичайно, це може чергова ситуація, це, знаєте, такі, ну, такі певні дослідження, да, реакції української сторони, от якщо так,
то чи можна зайти ще далі. А стосовно, подивимось, до речі, чи цей інцидент буде якимось окремішним, чи він, подібні випадки будуть розвиватися. Зокрема, колегами є таке внутрішнє обговорення, якесь певне про ситуацію, то от ті так звані журналісти-пропагандисти, які працюють на цих окупованих територіях, вони теж цими днями переходили, там фотографували. Журналісти – це така ще справа. Знаєте, це спільна машина. До речі, там стосовно російських представників, зараз, і це ж навіть не сьогодні, навіть не вчора, позавчора, якщо ми подивимось більш детально на те, що відбувається на території ОРДЛО, на мою думку, відбувається наступне. Це такий своєрідний кримський квазі-сценарій. Це анексія, але без офіційної анексії. Тобто Росія, дійсно, їй Донбас цей не потрібен, це тягар, в тому числі економічний. Це може бути тягар, в тому числі і такий політико-дипломатичний, власне. Але скажімо, різні зусилля такого інтеграційного типу, освітня сфера, якісь безкінечні депутати, значить, з Росії, з ОРДЛО туди-сюди їздять, молодіжні програми, створення там за російською, кримською калькою різних таких громадських квазіутворень молодіжних. Тобто Росія там проводить фактично свою таку а-ля інтегративну політику, яка і нарешті території Російської Федерації спостерігається. Тому, хоча офіційно це абсолютно не вказує на те, що от якісь офіційні кроки з тим, що їй там Донбас потрібен, є. Питання паспортизації, тобто надання, можливість набуття громадянства Росії українськими громадянами. Там вже просто вже було через укази Путіна і зміни відповідні в російське законодавство, вже спрощено до якогось такого низького рівня, тобто це легко, але паралельно, до речі, відбувається ще паспортизація наших громадян, які проживають на території ОРДЛО. Чому? Тому що отримати російський паспорт ви маєте, якщо ви там проживаєте, маючи оці папірчики, власне. Тобто багато людей не мали папірців щодо приналежності. До ОРДЛО. І можна там дійсно говорити про те, що це такі показові виступи Російської Федерації, що там все це повільно відбувається, це дійсно так, але тим не менше цей процес запущений. І от теж керівництво цих квазі-республік, тобто тих утворень на території ОРДЛО, я думаю, що російське громадянство вони можуть мати доволі давно, а деякі з них вже мають дуже віддалений стосунок до Донецьку, до Луганську, мають власність в Російській Федерації і дуже інкорпоровані на своєму рівні в ті структури в Російській Федерації, які опікуються відповідними територіями сьогодні. Є вже реакція, зокрема, європейських країн, наших найближчих друзів, тобто балтійські країни, ініціюють процес, щоб ці паспорти не визнавалися. Тобто, я так розумію, щоб там візи не видавалися, щоб там з цими паспортами не пускалися. Там є відмітка про реєстрацію, може бути? Тому вони якось будуть цю інформацію перевіряти. Естонія чи не перша була, яка сказала, ні, ми ці паспорти не будемо визнавати. Литва сказала, що ініціюємо на рівні Європейського Союзу. Тобто, процес пішов такий, щоб якось протидіяти цьому з того боку? З першого дня, коли все це розпочалося, українська сторона говорила про це і наголошувала, також на потребі якихось додаткових важелів впливу, як то санкції на російську сторону. Але, наскільки я розумію, що питання санкцій саме за ці дії, воно ще не актуалізувалося в певній мірі, але були різні негативні засуджуючі оцінки з боку не тільки тих країн, які ви перерахували, але і з боку різних країн Європейського Союзу. Я думаю, що оця практика невизнання, на рівні процедур, як це робити, думаю, що вона буде застосована не тільки в Естонії, Латвії і Литві, а в інших країнах також. Як це відбувається, до речі, з кримськими паспортами? Тобто є прецеденти, звичайно, отримання віз
тих громадян, які проживають в Криму, за російськими паспортами, але ну, це не так просто насправді. Ну і представництво, зокрема, Європейського Союзу в Москві доволі однозначно кілька тижнів тому заявило, що ні, ніяких віз не буде в такі паспорти. Я просто, знаєте, що хочу ще зрозуміти? От щоб розуміти, як нам рухатися, треба зрозуміти кінцеву мету нашого ворога. Тобто, з одного боку, все йде до того, що ці території не потрібні Російській Федерації, окуповані території Донецької та Луганської областей. Паралельно йде процес паспортизації, щоб потім якось змогти легалізувати якісь певні сценарії, там, приєднання чи неприєднання до Росії, хоча ми розуміємо, що вони зараз контролюють цю територію. Як вони фінансують, контролюють, вони користуються ці території повною мірою. Тобто, що вони хочуть мати в кінцевій меті? Ну, тобто, як ці процеси поєднуються між собою? Ви знаєте, я думаю, що ну, і так, також є різні сценарії да, і бачення цього майбутнього. Причому у різних ну, сегментів, да, наближених там, до процесів ухвалення рішень в Росії, також є, можуть бути якісь конкуруючі сценарії. Як це не парадоксально. Загальний, от, великий стратегічний сценарій, він ну, більш-менш вимальовується. Да? Це не стільки контроль, там, поглиблення цього контролю за ОРДЛО, це ну, контроль за Україною як такою. Власне, да, тобто це ну такий домініон повернення да, до імперії цієї власне нашої країни. А якщо говорити про ті сценарії, які сьогодні можуть вимальовуватись щодо ОРДЛО, ну я думаю, що один з факторів, да, який може впливати, це здешевшити утримання для Російської Федерації території ОРДЛО. І, до речі, і Криму також. Да? Тобто це одна із таких, не знаю, тактика стратегічних, їх можна назвати завдань. Ну, все одно, це все дорого. Да? Тобто, в Росії ж є не тільки ОРДЛО, там і Крим, є там Абхазія, де проблеми є в Придністров'ї, Осетія. Ну, тобто, там багато сюжетів насправді існує. Я вже не кажу там про Сірію, Венесуелу. І, ну, тобто, претензія на геополітичний статус, вона завжди дорого коштує насправді. Да? А ціни на нафту, вони мають особливості щодо коливань. Ще й лісти горять. Абсолютно. Така от ситуація. Дуже вам дякую за розмову. Дякую вам. Юлія Тищенко, керівниця програми підтримки демократичних процесів Українського незалежного центру політичних досліджень, у нас була в гостях. Поки що три крапки. 14-та – це час новин. Оперативно про події дізнаєтесь в Україні і світі. Я з вами прощаюся. На інформаційний день продовжать мої колеги.